Вітаю, мене звати Андрій Ігорович. Я хочу вас проінформувати, де знайти електронні версії підручників для навчальних закладів України та безоплатно користуватися навчальними матеріалами. Знайти підручники в мережі інтернет, які використовуються у навчальних закладах України, можна на двох інтернет-ресурсах. Перший – Міністерство освіти і науки України за адресою mon.gov.ua. Другий – Інститут модернізації змісту освіти за адресою imzo.gov.ua. Щоб переглянути підручники, перейдіть на сайт Інституту модернізації змісту освіти за адресою imzo.gov.ua, відкрийте розділ «Електронна бібліотека». Це відправить вас на сайт за адресою lib.imzo.gov.ua. Натисніть електронні версії підручників. Оберіть клас, предмет та навчальний матеріал, що вас цікавить. Відкрийте підручник. Для швидкого доступу я рекомендую додати в закладки веб-сторінку електронні версії підручників. Адрес ви бачите зараз на екрані, а також вона доступна в описі цього відеоролика. Маю надію, що ця інформація була корисною педагогічним працівникам та учням. Також я хочу зазначити, що на державних ресурсах з питань освіти ви знайдете підручники у найвищій якості, що, погодьтесь, є великою перевагою. З вами був Андрій Ігорович. Прошу ознайомитися з іншими освітніми матеріалами мого каналу, основними темами якого є ігровий дизайн та математика. Якщо у вас виникла потреба зв'язатися зі мною, перейдіть у опис мого каналу, там ви знайдете потрібну інформацію. Залишайте свої відгуки, питання та пропозиції у коментарях. До зустрічі!